Профітролі – один із найпростіших десертів в моєму збірнику рецептів. І для приготування нам потрібно всього лише декілька інгредієнтів. Це вода, сіль, масло, борошно та яйця. Для початку в каструлю наливаємо воду, додаємо сіль та масло. Чекаємо, поки масло розтопиться і вода закипить. Після закипання відразу ж додаємо борошно і активно перемішуємо до однорідності. Перекладаємо тісто в окрему ємкість і охолоджуємо протягом 5 хвилин. В окремій посудині збиваємо 2 яйця і додаємо в охолоджене тісто. І починаємо все активно перемішувати доти, доки тісто не стане доволі тягучим за своєю консистенцією. В даному випадку краще скористатися кондитерським мішком для того, щоб гарно витискувати форму. Якщо ж у вас немає кондитерського мішка, то можна скористатися ложками і сформувати профітролі так, як показано на відео. Далі ставимо профітролі у попередньо розігріту духову шафу. І випікаємо при 200 градусах протягом 20-30 хвилин. При випіканні профітролі значно підіймуться і з'явиться золотиста скоринка. От і все. Профітролі дуже повітряні всередині, якраз для того, щоб можна було б наповнити їх начинкою. А взагалі їх можна поливати шоколадом, наповнювати кремом або ж згущеним молоком і насолоджуватись. Обов'язково підпишіться на канал і залишайте свої лайки.